Третій день поспіль у Смілі працює депутатська робоча група. Нагадаємо, що утворили її рішенням першої сесії нового скликання. До складу робочої групи війшли вісім депутатів. Це представники різних політичних сил за результатами виборів, представлених у новообраній Смілянській міській раді. Завданням учасників робочої групи є підготовка матеріалів до другої сесії міської ради. Нині члени робочої групи напрацьовують текст регламенту роботи міської ради та положення про постійні депутатські комісії та їх склад. Міський голова Сергій Ананко зауважив, що враховуючи те, що сесійні засідання Смілянської міської ради попереднього скликання через відсутність кворуму не відбувалося 26 разів поспіль, невирішених питань накопичилось надзвичайно багато. Усі вони потребують якнайшвидшого вирішення. Тож новообраний керівник Сміли висловив сподівання, що нова рада працюватиме ефективно, і в найкоротший термін смілянським політикам вдасться домовитися та погодити кандидатуру нового секретаря Смілянської міської ради.